Скласти конкуренцію Кузі Фелічіта наразі не може. Справа не у відсутності бажання чи мотивації. Першопричина – незіграність. Цьому є об'єктивне пояснення. Ми зараз участвуємо в трьох турнірах. Основні два турніри – це у нас 5 на 5 мініфутбол і 8 на 8, в якому ми участвуємо. В городе. Как бы мы там везде боремся за медаль, а сюда мы заявились, у нас просто полкоманды, в основном молодежь, она здесь не умеет играть, ну и как бы не очень захотела. Поэтому пришлось объединяться, наш президент нашел команду, которая, не скажу название, ребят я знаю, так, которая тоже не смогла полностью собраться, и вот мы на первый тур пришли и узнали, что мы объединились для того, чтобы участвовать в этом турнире. Озвучений експромт повністю відповідає перебігу подій у матчах із грандами. Вже на 8-й хвилині Кузя вийшов уперед. Гол на рахунку Дмитра Харченка. Він же потім і подвоїв перевагу. Але, віддаючи належне Фелічіта, їй вдалося скоротити відставання. Престиж команди захистив Сергій Ковальов. Здесь же это опять же опыт, опять наработка какого-то функционального состояния, потому что основной турнир, как бы там ни было, это будет мини-футбол осенью. Більше м'яч у ворота Кузі не потрапляв. Фаворит матчу трощив опонентів. Однак керманець чорно-білих у післяматчевому інтерв'ю дав зрозуміти, цей виграш не привід розслаблятися в подальших баталіях. І тим паче поточний результат ще не є реабілітацією в очах фанатів після поразки «Запоріжпромгрупу». Ни в коем случае, потому что соперник этот из нижней части таблицы, реабилитироваться мы будем во втором круге в игре с Запоріжпромгрупом. Таким чином наставник Кузі ставить завдання максимум, не дозволяючи спускати рукави після легких перемог. Так би мовити, з повагою до аматорів і з вірою в реванш із головними конкурентами. Треба вірити в те, що три очка – це ще не відрив від першого місця. Треба вірити і чекати очних зустріч з головними суперниками. Надо верить и работать. У свою чергу Фелічіта працюватиме на перспективу. Это тот же опыт, это разнообразие видов спорта, футбола. Поэтому мы играем в каждой игре как можем, стараемся, да, не хватает. Видно, что у нас мы играем там полтора, бывает два тайма, потом пропускаем очень много необязательных голов. К сожалению, это есть показатель уровня игроков. То есть мы создаем моменты, не забиваем, и потом не очень хорошо отрабатываем оборону. Ну, как бы свои задачи, цели мы выполняем, стараемся, по крайней мере, оказывать сопротивление нашим грандам. Плюс набираем тот же и опыт игр, опыт пляжного футбола. Может быть, через год команда Фелічіта заявится полностью своим составом и будет более сильным конкурентом. Кінцевий рахунок зустрічі 8-1 Кузя перемагає. На цю мить чорно-білі посідають третю сходинку в турнірній таблиці. Вище – Колесо-Центр, лідер – Запоріжпромгруп. Микита Карпій, Ілля Гірник, телеканал Z.